Усі подробиці президентських перегонів, як спікер Верховної Ради Криму Константин вишукав сотні людей та зруйнував столітній велотрек. А також репортерська спецоперація по знешкодженню валютних шахраїв. Мої вітання! В ефірі програма безкомпромісних журналістських розслідувань «Знак оклику». Вперше вибори президента України відбувалися в умовах війни. Вперше у них практично не брали участі мешканці Криму. Виборчий процес ще ніколи не був таким близьким до зриву. Докладно про всі перипетії президентських перегонів у нашому першому сюжеті. Я планую балотуватися на посаду президента України. І у мене це принципове рішення. Я можу гарантувати. Я стану президентом. Ми переможемо! Слава Україні! 21 кандидат, двоє запеклих конкурентів, але врешті беззаперечний переможець за даними всіх екзит-полів. Петро Порошенко набирає більше 50% голосів виборців. Вибори завершилися в один тур, і країна має нового президента. Українці видихають із полегшенням. Другі позачергові вибори президента за новітню історію України та перші в умовах війни на Сході без виборчих урн у Криму відбулися. Україна нарешті отримує серйозний аргумент у протистоянні з Росією, безсумнівно легітимну владу і законно обраного главу держави. День виборів був непростим. Такий ажіотаж на дільницях, передусім центру, півночі та західних областей, не спостерігався давно. Люди вистоювали кількагодинні черги. От так ми і живемо. Так ви, вони вас ще спитуться. Українці йшли голосувати, розуміючи, майбутнє держави залежить від кожного голосу. Чим більша черга, тим більше прагнення до найкращого життя. Спокою хочеться, тому стоїмо. Терпляче чекали й самі політики. Тим часом у східних регіонах проходили проросійські акції з закликами бойкотувати вибори. У Харкові знову кричали про фашизм. Великою надіждою на те, що ми побідемо фашизм. На площі відбулася сутичка прихильників російської ідеї з правоохоронцями. Міліція затримала чоловіка із димовими шашками у рюкзаку. У Донецьку тривало свято руського міра. І було зовсім не до виборів. Натовп поваціями зустрічав батальйон «Восток». Мітингувальники проклинали владу. Будь ти проклята, щоб ти, сука, в Києві здох! І пікетували резиденцію Рената Ахметова з вимогою визнати так звану Донецьку Народну Республіку. На наш взгляд, ісход переговорів може бути один. Поддержка Донецької Народної Республіки. У нього дуже багато підприємств, вони повинні працювати на республіку і на народ. На більшості ж виборчих дільниць центру Донбасу спостерігалася така картина. Хотіла б розсажати. І що? Невозможно. Невозможно. Загалом на Донеччині зміг проголосувати лише кожен десятий. Трохи більше українців взяло участь у виборах на Луганщині, але більшість приходила на дільниці, бачили зачинені двері і поверталися додому. Нікого нет. Очень печально, очень неприятно это. Я хотіла проголосувати за єдиного президента, за єдину Україну. Хотіла проголосувати за президента, щоб все було нормально в Україні, за єдину Україну. Не обійшлося й без жертв. У Новойдарському районі Луганської області озброєні сепаратисти напали на 6 виборчих дільниць. Одна людина загинула. Військові затримали злочинців. Тривають допити. Перемогу Петра Порошенка має засвідчити центр виборчком. Однак навряд чи результати підрахунку суттєво відрізнятимуться від даних опитування авторитетного фонду «Демократичні ініціативи» та центру Розумкова. П'ятірка лідерів виглядає так. За Порошенка віддали свій голос майже 56% виборців. За Тимошенко – близько 13%. За Олега Ляшка – 8%. За Анатолія Гриценка – 6,3%. За Сергія Тігіпка – 4,7%. Перемогу Порошенка вже
вже в першому турі визнала Юлія Тимошенко. Схоже, здивувався лише лідер радикальної партії Олег Ляшко, який замикає трійку лідерів президентських перегонів. Для мене сюрприз, бо я розраховував виграти взагалі президентські вибори. Ну, звичайно, для мене сюрприз, що я не виграв ці вибори в першому турі. Тим часом Петро Порошенко вже зробив кілька заяв щодо найближчих кроків на посаді президента. Це ініціювання виборів до місцевих рад на Донбасі та в парламент. Сьогодні я бачу, що в парламенті один депутат голосує за 8. Це не конституційно. Ми проти цього боролися 2. І українська нова влада буде більш відповідальною. А також у перші дні після інавгурації Порошенко обіцяє розпочати переговори з Володимиром Путіним щодо врегулювання ситуації у регіоні. Афера на мільярди. Спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов виявляється не просто союзник російських окупантів, а ще й аферист. Поки російська армія захоплювала півострів, його будівельна фірма пошила в дурні сотні людей та навіть кілька українських банків. А ще Константинов спромігся знищити унікальний столичний велотрек, що встояв за німецькою окупацією. Як розвивається столичний бізнес цього кримського діяча у розслідуванні Ярослава Тракала? Він обвів навколо пальця банки, людей і навіть кандидата в президенти. А коли настав час віддавати борги, перехитрив ще й цілий півострів, промінявши майбутнє своїх земляків. Ми вчора прийняли важне історичне рішення за вступлення автономної республіки Крим як суб'єкта Російської Федерації. На особисту свободу і можливість уникнути кримінальної відповідальності. Генпрокуратура України звинувачує скандального спікера окупованого Криму у поваленні конституційного ладу. Тож єдине безпечне місце, де Володимир Константинов може не боятися арешту, Росія, куди він і їздить, як світ за очі. Сьогодні день настоящих мужчин. Сьогодні люди перевіряються, хто ти є на самом деле. Или ты садишься в самолет и бросаешь своих людей, бросаешь своих избирателей и удираешь, как щенок. Аби самоствердитися і, за зізнанням самого ж Константинова, нарешті стати справжнім чоловіком. А тим, хто ще не став мужчиною, подумайте, от сьогодні той день, коли ти повинен їм стати. Яким має бути справжній чоловік, мільйонер на півострові і банкрут в Україні Володимир Константинов вивчав роками, вправляючись у сфері будівельного шахрайства і дорізши до рівня сумнозвісного МММ. Акції протесту обдурених пайовиків проходять і в рідному для нього Криму. Віддайте наші гроші! Віддайте наші гроші! Дотинець структур кримського сепаратиста потрапив навіть депутат Олег Ляшко. Бандитів прикривайте! Отакі животи, морди понаїдали і бандитів прикриваєте. Я питаю, це на зарплаті такого живота відів? А мордяк отуде відів? Складаємо відповідний документ, де чітко ви встановлюйте строки будівництва по кожному житу. Слова, якими ви роками годуєте людей, уже ми словам не віримо. Нардеп Радикал, як і сотні інших вкладників, став жертвою будівельної афери на вулиці Богдана Хмельницького у центрі Києва. Понад 10 років тому тут розпочалося будівництво 2 багатоповерхівок. Замовником виступила фірма «Гіпек», одним із засновників якої є товариство з обмеженою відповідальності «Консоль ЛТД». А власником консолі є інша товка – «Реал Естейт», якою в різний час володіли як спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов, так і його найближча рідня. Землю під будівництво, пов'язані з кримським сепаратистом фірми, отримали з умовою відремонтувати розташований на отриманій від столичної влади ділянці сторічний велотрек. Натомість розтрощили іще більше. У 2000 році збірна команда України готувалася на цьому велотреку, київському бетону. От, і прямо звідси поїхали на Олімпіаду Сіднеї, привезли 2 медалі. На велотреку, коли почалось то будівництво того будинку, який там, то ну, якось так сталося, що зруйнували. Просто зруйнували частину велотреку. Один з учасників ініціативної групи зі збереження велотреку, пан Олександр, каже, спортивна споруда пережила німецьку окупацію, але не встояла перед натиском кримських забудовників. Німці понаходили велосипеди на велобазі, устроили через місяць соревнування між собою. Угу. Консоль по всім от цим документам, вони повинні були реконструювати трек в першу чергу.
а потім строїть дом. В результаті за роки очікування 30 метрів зруйнованого покриття велотреку і недобудоване, але оплачене людьми житло. Єдиний в Києві і колись один з найкращих у Європі велотреків нині у плачевному стані. Замість реконструкції тут котрий рік поспіль купа сміття. Одних кримський інвестор залишив без вже куплених квадратних метрів, інших – без можливості професійного розвитку велоспорту. На території прилеглого притул до велотреку скандального будівництва роботи теж не видно. Замість будівельників збентежений охоронець розмірковує, хто заплатить зарплату за травень. Ну, це вже не консоль. Зараз нас будуть переоформлятися. Поки що як би в консолі чиститься, але вже тут інші люди затримують. От працюємо, навіть не знаю, от, заплатять нам за май місяць чи ні. Якщо апрель, то ми ще консоль. Май місяць ми взагалі так от працюємо. Кинув нас Константина на проїзний суд. Чи заплатять охоронцю, намагаємося з'ясувати в офісі компанії на вулиці Дмитрівській. Утім, жодної діяльності фірми ані з фасаду, ані всередині не видно. Сусіди-орендатори кажуть, консоль просто втік. Він був тут. Іноді приходить людина, але... Їхали вже місяці, я не знаю, скільки назад. 32 назад, мабуть, точно, бо вивіски не мали. Це що разі, що міде. Може, та ні забрали консоль. У вказаній фірмі відрекомендовуємося пайовиками, які тривалий час були за кордоном. Заступник директора дає зрозуміти, хоча консоль зникла, її дочірня структура ГІПЕК залишилась. А відтак і правила не змінилися. Заплатити доведеться знову. Заказчик остався, ГІПЕК. Після консоля Мідосбуд займається, так? Чи? Ні, просто Мідосбуд. Поки оформляємо документи, а потім будемо за ваші деньги, коли ви ще збираєтеся, доведемо до ума. Тож далі шукаємо сам ГІПЕК, аби з'ясувати, чому людей змушують доплачувати за вже оплачені квадратні метри. Утім, за адресою, вказаною в інтернеті, про таку фірму не чули. ГІПЕК. Ну, за два рази йдіть, посмотрите там. Так, да, ми смотрели, там ні. Продовжуємо пошуки. За адресою, вказаною у реєстраційних даних ГІПЕКу в єдиному державному реєстрі, проєктний інститут «Київський промбудпроєкт», який і розробляв документацію на будівництво висоток фірмами кримського спікера. Співробітники інституту кажуть, ГІПЕКа і тут немає. А що у нас воно не присутствує, тому ми так вам говоримо. А чому не присутствує? Ви спросіть мене, спросіть у фірми ГІПЕК. Ні. Коли тоді, 100 років назад було. Проєктувальники скаржаться, кримський забудовник не гребував нічим, аби заробити на людях. Вони зруйнували полотно Галини Палі. Ми там стали боротися, щоб будинок вже може поїхати, так же не можна. А вже незабаром на зміну йому прийде фірма з новою назвою, утім, не виключено, зі старими новими власниками. Вони кажуть, що твої договір, який нам і закривається, консоль мені. А створюється така структура. Та структура стане замовником і правонаступником. Консоль просто переоформився в іншу фірму. Да. Ну, грубо говорячи, змінив назву. Так. Да. Нині нова влада обіцяє допомогти забрати велотрек у власність громади Києва. На сьогодні проведені некоторі судебні засідання. Получене судебне рішення в пользу возврата велотрек. А прокуратурі вже вдалося повернути частину консолівської ділянки у власність міста. Господарський суд міста Києва задовольнив позов прокуратури Шевченківського району і зобов'язав дане товариство наше повернути столичній громаді земельну ділянку площею на 2 гектари. Утім, це крапля в морі. За даними єдиного реєстру судових рішень, фірми, пов'язані з головою кримського парламенту Володимиром Константиновим, заборгували банкам понад 1 мільярд гривень. Найбільше кредитів за попередньої влади один з головних сепаратистів півострова отримав від державного Укрексімбанку. Утім, незалежні асоціації банків України переконують, за бажання держава може змусити скандальні фірми повернути позики, і не лише описавши майно на материковій частині. Практичне і реалістичне – це коли банківські учреждення будуть користуватися услугами адвокатських юридичних компаній, які знаходяться на території Російської Федерації, в тому числі і колекторських компаній, які займаються збором задовженості. Повірте, вони також отримують за це гроші і заінтересовані вибити, скажімо так, да, взискати у займщика його задовженість для того, щоб
отработать свои деньги. Вишуканістю лохотрону фірм, пов'язаних з кримським спікером, здивований і підприємець Олександр. Демонструє документ, який отримав від консолі. У ньому пропонувалося заплатити за участь у тендері дітища Константинова. Поманили доволі великими об'ємами. Около 30 учасників по цій групі матеріалів, вони тільки приглашали. І за участь в тендері, значить, треба заплатити 2500 гривень. То ли це санкціоновано, собственно, владельцем компании, то ли это частная инициатива и творчество директора ООО «СК Консольстрой» Ильяшенко. Тут нет никакого преступления или даже нарушения. Ну, это просто как бы лохотрон. Заплати, они ничего не гарантировали. Нині гра в лохотрон загнала кримського спікера у тісні обійми Кремля, зробивши фактично невиїзним, утім досі пов'язаним бізнесовими інтересами зі зрадженою колись батьківщиною. Якщо ви не можете купити необхідну кількість валюти в касах обмінників, не переймайтеся. На вас уже чекають мінейли, які не бояться ні обмежень Нацбанку, ні правоохоронних органів. Завищений курс і ні копійки оподаткування. Журналісти «Знаку оклику» провели спецоперацію і розкрили тіньову схему продажу валюти. Подробиці в сюжеті Тетяни Назаренко. Скажіть, долар є в продажі? Доларов нет. А вы купить хотите? Да. Нет, у нас продажи не будет. Доллары можно у вас? Совсем? Совсем даже 100 долларов. А купить можно доллары? Нет? А? Нет валюты. Рубли только. Олександр – постійний клієнт банків. Цього разу йому потрібно придбати 5 тисяч доларів готівкою. Однак ще в кінці березня НБУ встановив обмеження на купівлю готівкової валюти. До кінця червня одна людина може придбати доларів не більше, ніж на 15 тисяч гривень за добу. Втім, і цієї суми в касах банків немає. В 5 банках із 10 реально напряжена ситуація з покупкою валюти. Ви в обміннику валюти, вам придбати важко. Але якщо ви звернетесь на базар, то тіньових міняв в них мішками валюти. Звертаємось на базарі в обмінник. Може, хоч там вдасться купити вище зазначену суму. Поки можна взагалі. Та зараз взагалі як би мелоч має просово. Може, по вечір там не буде щось 1000-2. От я оставлю вам, якщо хочете, номер телефону. Давай. Виталій, здравствуйте. Олександр був у вас по поводу, да, 5 тисяч доларів. Так. Сьогодні нічим сьогодні вже не порадую. Нічого не є. По євро є, а доларом щось сьогодні зовсім туго. А може уже сразу к вечору, так, щоб уже точно улітати? Ні? Ні, хорошо, я так буду збирати, але все одно давайте там зазвонимося ще. Валюту можна купити у полулегальных таких продавцов, скажем так, непонятно, какой подлинности валюта будет, покупает человек, соответственно, на свой страх и риск. Банкіри теж переконують, відсутність доларів в касах банків не є перешкодою, аби їх придбати. Я би сказав, що то, що відсутствие валюти в касах банків, да, це не є навіть основною причиною, да, то, що народ не покупає. Тому що ми вже знаємо, що якщо как бы, ті, хто хочуть купити, да, вони, в принципі, можуть. Ситуація на валютному ринку нині подібна до 90-х. Тільки валютників, які були на базарі, тепер ми з легкістю можемо знайти в інтернеті. Будь ласка, ви говорите, немає валюти. Та що нема? Дивіться, будь ласка. 150 тисяч доларів можете купити. Хочете воно? 80, 15, 50. Тільки купуйте. Журналісти «Знаку оклику» розпочинають полювання на тіньових міняйл. Я вас по поводу доларів беспокою. Скажите, вот я увидела в объявлении, что я могу 30 тысяч купить у вас, да, наличкой? Куда подъезжать? Да, пробка набережная 7, да, это отделение банка. Хорошо, а как называется банк? Один банк. Мы шоковані, 30 тысяч нам пропонуют приехать купить прямо у отделения банку. А вы можете меня встретить, скажите? Ось він, чоловік, який готовий продати валюту просто з рук. Хотіла запитати, ви є, я так розумію, посередником, та? Ви ж працівником банку, який дає вам валюту, і ви її продаєте. Ні, це не просто так. Я приїхала на зустріч, щоб купити валюту. Я не знаю. Валюту. А мені ви купуєте? Це, мабуть, тоді не є.
Втім, самі представники банків заперечують існування тіньового валютного ринку. Примірів маса і 90-ті роки, да, і там от, ситуація зараз, наприклад, в той же Аргентині, Венесуелі, ну такого в Україні поки не відбувається. За Радянського Союзу так званих валютних міняйл засуджували до розстрілу. Сьогодні ж це лише штрафні санкції. Так звані валютчики, вони є робочою ланкою координаційних центрів. А наступна ієрархія тої системи – це банк. Тобто, а ми стріляли гармати по горобцям. Ну, деінколи наближались до координаційного центру. Но ніколи не до банку. Не дивлячись на горобці правоохоронців, журналісти знаку оклику вирішили вдарити прицільно і пройти крок за кроком усім ланцюгом тіньової купівлі валюти. Я в об'явленні знайшла, що у вас можна купити 50 тисяч. Можемо прямо зараз під'їхати, це Фіганська, 17. Там 0,5% з цього не займається. Ніяких розходів у вас ні, документів не треба. Влучаємо точно в ціль. Ми не помилялись. Нам пропонують купити 50 тисяч тіньових доларів. І де? У відділенні одного з комерційних банків у самісінькому центрі Києва. А мені вже рвуть за долар, що ти опять купиш ажіотаж пішов. Не в розыске ваш долар, все хорошо? А, що ви були здорові? У вас в касі денег нету, і зараз ми будемо тут крутити. В касі денег нет, да? Ну, просто закриваємо клієнтський рахунок. Пересчитайте вот эту пачку. Подивіться, ось вони, ці пачки з грішми, з яких в держбюджет не надійде ні копійки. Скажіть, а хто мог би зі мною вийти? Да, Ань, вийдіть зі мною. Коли ми розкриваємо карти і представляємося журналістами, у працівниці банку шок. Мене звати Тетяна Назаренко, я спеціальний кореспондент телеканалу TVI, проєкт «Закон». Ви знаєте, що це стаття 212 Кримінального кодексу України? Ви знаєте, яка відповідальність за це? Не встигла від'їхати від банку знімальна група, як журналісти отримують телефонний дзвінок від Володимира. Каха ні при чому, менеджери ні при чому. От ми зараз, якби, чоловіка там, ну, Мені гроші видавав менеджер банку, тобто співробітник банку, саме цього відділення. Генерал-майор міліції Олександр Дульський підсумовує, подібні тіньові банківські схеми не новина. В Харкові начальник управління по боротьбі з організацією Денисюк викрив в банківській системі 400 злочинів. До сих пір ніхто ту кількість не викривав, вся держава. Ми не претендуємо на звання генералів, втім сподіваємося, що правоохоронці теж вдарять гарматою в ціль. Тому отримані журналістські матеріали передали в управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю. На сьогодні це все. Більше історій дивіться вже наступної неділі о 21:00 на ТВА. Бережіть себе!